добавляем, да, щитоски добавляем. Раз, два, щитоподставочка. Помню так само. Раз, два, щитоподставочка. Раз, два, щитоподставочка. Раз, два, щитоподставочка. Спинка прямая, подбородок прижат. На ножках сидим. Сидим в ножках пружиночки, сидим на ножках. Женя, руки не опускай. Вони тренуються тричі на тиждень. Тривалість заняття – 1,5-2 години. Послаблень немає і для наймолодших спортсменів. Розпочинаємо зазвичай з розминки. Наприкінці – розтягування, фізичні вправи. А так – техніка. У нас є техніка і кіткова, і боротьба. Все входить. Тому арсенал дуже великий, і тренування на тренування не схоже. Вони дивляться на старших, є к чому стремитися. Вони дивляться на старших, є до чого прагнути, і вони стараються. І загалом кожна дитина приходить, вона через деякий час видно по ньому, що вона росте. Приходять діти, вони навіть перекидатися не можуть. А через буквально місяць-два вона вже перекидається, робить страховку, тягнеться, вже щось б'є. Вже для нього це успіх, як для нього самого, для спортсмена. Вони сюди приходять, перш за все, борються самі з собою. Спортивний клуб відвідують 18 дітей. Тренер Олександр Кобрин каже, група здійснила перехід з одного виду карате на інший. Ми займалися до цього еншін карате. Ми займалися до цього еншін карате і перейшли з цього стилю. Чесно кажучи, тут більш складно. Є боротьба, є руки в голову, є шоломи. Але діти були підготовлені вже, база була в них добра. Тому, я думаю, плюс їх старання. Вони всі стараються, ходять, тренуються. Не ходять тільки, якщо захворіли. Причому, тільки, якщо дуже серйозно захворіли, то тоді тільки не ходять. От, робіть галстук йому, галстук, от. Ручки паралельно, дай його раз і подогнув сюди, подогнув. Центр тяжесті, оп, змістив. Поїхали. Раз, він взяв ногу, і я жду. Один удар, ця ножка тільки пішла, я тут же раз, відвернувся, показав забивання і став. Мукота? Если тяжело вам делать бросок через плечо, то после того, как вы, он ушла на ножка ушла, да? Давай, оп, ушла. Я его могу обнять и через бедро. 20 квітня спортсмени взяли участь у розіграші Кубку України з Араші карате. Турнір відбувся у Нікополі. Участь взяли 250 каратистів з різних міст України. Шестирічний Максим Головко у своїй групі посів перше місце. Білися, ні. Бились вони добре. Останній дуже добре бив. Але я виграв у нього. Хто більше б'є там, той і виграв. Восьмирічна Алла Спатар теж брала участь у змаганнях. Посіла третє місце. Я розстроювалася. Я засмутилася, плакала, хотіла посісти перше місце. У мене була дівчинка трохи менша за мене, і вона в мене виграла. В неї був фіолетовий пояс з одною смужкою. Кубок України – не останнє велике змагання для миколаївських каратистів, яке відбудеться у 2019 році. Якщо дивитися, що ми тільки два роки займаємося Араші карате, і доволі таки вже є у нас прогрес в цьому, то я скажу, що це дуже добре. Готуємось тепер у листопаді цього року, будуть змагання в Києві. Готуємось до них. Сподіваємось, що буде більше у нас призових місць. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.